дощу. Вона виконана в техніці скло, оздоблена склом. Є також картини в нас, виконані в техніці валяння. Цей благодійний аукціон створений онлайн, аукціон створений 30 вересня з метою зборів коштів для Сергія Федотова. Сергій Федотов – це бієць 51-ї бригади, зараз він 14-та. Він отримав поранення на виході з Іловайського котла, поранення ніг. В нас є на даний момент 46 лотів, 10 з яких вже продано, притрималися ставки. На загальну суму 2500 гривень. Я опублікую на своїй сторінці і на сторінці благодійного онлайн-аукціону список необхідних ліків, які потрібні Сергію. І я просила би всіх долучитися до цього збору ліків, тому що Сергію постійно потрібні обезболюючі від 6 до 8 уколів в день.